Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4 програма «Власна думка». За цим круглим столом ми зазвичай збираємося, аби почути важливі думки про головне. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних телеглядачів, активних громадян, аби почути важливі думки про головне. Їх же запрошуємо сьогодні до телефону 43 39 00, такий незмінний телефон нашої студії. Вже минула половина січня, а обласний бюджет на Тернопільщині 2013 не прийнятий. Що це означає для області і її мешканців? Що пропонує Тернопіллю проект обласного бюджету 2013? Чи може Тернопільщина перестати бути дотаційною областю? Зокрема, про це ми будемо говорити сьогодні у прямому ефірі програми «Власна думка». І на ці економічні теми, власні думки, висловлюватиме заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Василь Гецько. Доброго вечора. Доброго вечора, Василю Володимировичу. Доброго вечора вам, доброго вечора всім тернополянам. От зовсім не так давно завершився 2012 рік, і можна оглянутися на те, що пройдено, на те, що зроблено, і на те, що не зроблено. З якими підсумками завершила Тернопільщина 2012 рік? Ну, перше, на чому десь хочеться акцентувати увагу, це на тому, що ми маємо непогані досягнення в реальному секторі економіки, в сфері ринку праці. Власне, це дозволило нам наростити доходи бюджетів різних рівнів на 22%. Тобто на 1/5 порівняно з тим, що ми мали до попереднього періоду. Якщо говорити в галузевому розрізі, то можна відмітити, що Тернопільщина другий рік поспіль має рекордні показники у сільському господарстві, і у нас приріст, до прикладу, по агровиробництву складає 9,6%, це другий результат по Україні. Ну, вам зернам 2 мільйони тонн, це... Понад 2 мільйони, майже 2 мільйони 200 тисяч тонн зернових, це досить вагомий результат. Маємо непогані результати у промисловості, і на сьогодні темпи приросту складають 3,5%. Що відрадно і в добувній промисловості, у нас є приріст на рівні 20%, і в виробництві харчових продуктів, переробні, це приблизно 3,1%. Тобто ми завершили рік з хорошими показниками і з хорошими результатами по вкладенню інвестицій. Лише за 9 місяців минулого року в область вкладено 2 мільярди 200 мільйонів гривень внутрішніх інвестицій, так званих капітальних інвестицій, це на 36% більше, ніж минулого року. 2 мільярди 200 мільйонів – це в гривнях? У гривнях, так, звичайно. От на фоні інших областей України, як виглядає Тернопільщина? Скажімо, от за рейтингами і показниками, які визначені Кабінетом міністрів, наша область в яких, на яких місцях в державі? Підсумку за рік ще поки що немає, очевидно, що він буде не раніше кінця лютого, але за підсумками 9 місяців область утримала лідеруючі позиції і займає 5 місце серед регіонів України. Угу. Повірте, що це достойний показник, який, власне, оцінює всю роботу і обласної державної адміністрації, і районних державних адміністрацій, тобто всієї вертикалі виконавчої влади, яка сьогодні є присутня в області. За якими показниками от ми найкращі в державі? Десь може ми і на першому місці? Ну, але десь, певно, мусимо бути на останньому або на передостанньому. Звичайно, ми сьогодні можемо говорити, що є ряд показників, які характеризують динаміку розвитку. Очевидно, це є темпи приросту, в тому числі і в сільському господарстві, і в промисловості, по залученню внутрішніх інвестицій. Є поряд з тим і ряд показників, які характеризують наш стан наявний. Це, зокрема, рівень заробітної плати, не темп приросту. Наприклад, по темпу приросту реальної заробітної плати, а це 17,5%, область входить у п'ятірку лідерів України. Водночас рівень середньої заробітної плати у нас є найнижчий в Україні. Це говорить лише про те, що сьогодні вживаються адекватні заходи для того, щоб динаміка наближала нас до того, щоб розрив між середніми показниками в Україні зменшувався.
а відтак і добробут наших громадян, як і інші показники. З такою динамікою 17,5% за темпами приросту ми коли доженемо? Я вже не кажу Київ, але ну, принаймні тих, хто після Києва за рівнем зарплатні. Ми повинні, аналізуючи десь рівень заробітної плати, очевидно, що з цього формується база місцевих бюджетів, оскільки це податок на доходи фізичних осіб сплачується саме з фонду заробітної плати. Ми повинні чітко усвідомлювати, яка структура економіки в нас є. Якщо, скажімо, Хмельницька область або Рівненська область мають атомні станції, наприклад, по місту Кузнєцовськ, де базується Рівненська атомна станція, середня заробітна плата 6600 гривень, то очевидно, якщо відняти такі базові об'єкти із інших областей, яких ніколи не було в Тернопільській області, ні за Союзу, ні сьогодні, то ми будемо мати приблизно однаковий показник. Тобто сьогодні ми можемо говорити про те, що рівень заробітної плати, очевидно, може змінюватися. Перше, це в результаті чіткого дотримання державних соціальних стандартів, в тому числі в оплаті праці. І друге, за рахунок реалізації ефективної інвестиційної політики, створення сучасних підприємств, власне, там, де потрібні висококваліфіковані працівники, що сьогодні, власне, і доводиться по ряду підприємств, які функціонують в Тернопільській області. Все ясно, перспектива довга. Не секрет, що в Тернопільській області є підприємства, де рівень заробітної плати середній є і 13 тисяч гривень, і 5, і 6, і 8, і 10 тисяч гривень. З якими основними завданнями вступила в 2013 рік наша область? Можете назвати, ну, наприклад, там, ну, 5 найважливіших першочергових завдань для області? Завдання для області, власне, як і для всієї нашої держави, це впровадження реформ, ініційованих президентом України, і впровадження президентської програми реформ. Це 19 напрямків реформ, це стратегічні напрямки, які будуть реалізовуватися, в тому числі і в Тернопільській області. Якщо говорити секторально, що для нас є найбільш важливо, виходячи із тих реалій, які ми маємо, це безперечно, що це розвиток інфраструктури, в першу чергу сільських територій, малих міст, це водозабезпечення, водовідведення, загалом житлово-комунальне господарство, інфраструктура освіти, охорони здоров'я, там, де, власне, будуть впроваджуватися реформи. Для нас надзвичайно важливими є на сьогодні питання енергозбереження, впровадження альтернативних видів опалення, виробництва альтернативних видів палива і тому подібне. Для нас актуальними є питання впровадження реформ у освіті, у охороні здоров'я. Власне, реалізація національних проєктів, які діють в Україні, які поширюються в тому числі на Тернопільську область, і ряд інших завдань, які будуть чітко викладені у програмі 2013 року. От, ну, уже сьогодні 15 число, вже середина січня, два тижні прожито у новому році, обласний бюджет не прийнятий. Тернопільська область, певно, єдина область в Україні, яка не має прийнятого обласного бюджету. Які наслідки це може мати, а може вже і має для області, для її мешканців? Ну, перше, що ми, звичайно, були частково готові до такого сценарію, і ще в кінці минулого року головою обласної державної адміністрації підписано відповідне розпорядження, і на сьогодні відповідні бюджетні установи фінансуються в межах 1.12 минулого року. Інша справа, що у бюджеті 2012 року не було ряду статей, видатків, які пропонується дофінансування у 2013 році. Зокрема, це стосується питання надання екстреної медичної допомоги, створення відповідного центру. На сьогодні, хоча у нас забезпечено роботу швидкої допомоги, але тим не менше, на сьогодні ми не маємо підстав виплачувати заробітну плату працівникам, які задіяні у цих структурах. От, власне, як ця структура працює? Тобто, ну, це швидкі допомоги, це машини, які треба заправити бензином. Закон на сьогодні чітко говорить про те, що швидкі допомоги мають отримувати фінансування із обласного бюджету. У зв'язку із цим, із бюджету міста Тернополя, із районних бюджетів були вилучені певний фінансовий ресурс і акумульований у проєкті обласного бюджету. Крім того, внесено подання на розгляд депутатів обласної ради щодо створення відповідного центру
екстреної допомоги. Ці кроки зроблені, однак, поки не буде створено центру, поки не буде ухвалено бюджету, а відтак і статті, по якій будуть фінансуватися, будь-які видатки на сьогодні, якщо будуть профінансовані, вони будуть незаконними в відповідності до чинного законодавства. То швидкі їздять на чесному слові? Швидкі їздять на запасах тих ресурсів, які були перехідними з 12 на 13 рік. Тобто колапсу не сталося, але очевидно, що проблеми на сьогодні існують, і ці проблеми будуть існувати доти, поки обласна рада не ухвалить бюджет 2013 року. Крім швидкої допомоги, звичайно, що є проблеми. Тому що ми завершували 2012 рік в досить складних умовах. Ряд видатків обласного бюджету не були проведені казначейством, хоча і були зареєстровані як видатки. Таких видатків є, до прикладу, по виконаних роботах або наданих послугах на суму понад 3 мільйони гривень. І очевидно, що це може стати... А це заробітна плата і все, що вкладається в кошториси тих організацій, які виконували роботу. Очевидно, що це може стати предметом судових позовів. Ми не провели понад 1,2 мільйона гривень видатків на оплату енергоносіїв по обласних медичних установах. Хоча ці гроші всього-навсього треба узаконити в бюджеті 2013 року і провести оплату з тим, щоб знову ж таки не було судових позовів. Бюджет 2013 року для Тернопільської області є позитивним, оскільки... Зараз ми про це обов'язково поговоримо, але я хочу уточнити. Ви зачепили тему казначейства. Ми знаємо, що під кінець 2012 року просто були проблеми з проходженням через казначейство документів фінансових. Як зараз? Покращилась ситуація? Проблеми... В кінці року, звичайно, були, але я хочу нагадати, що обласний бюджет Тернопільщини дотаційний на 90,2%. Ми заявляли про додаткову потребу у коштах на рівні 200 мільйонів гривень, починаючи із лютого минулого року. Власне, Кабінет міністрів України пішов на зустріч нам, і у кінці 2012 року було ряд рішень уряду, і області було додатково виділено понад 156 мільйонів гривень для виплати заробітних плат працівникам бюджетних установ, які пропорційно розділені між обласними установами, між районами. Таким чином, звичайно, що уряд мав повне право вимагати, щоб були проведені із місцевих бюджетів у першу чергу видатки на заробітну плату, тобто на захищення бюджетом статті. Власне, це і стало причиною затримок і додаткових перевірок, які проводилися органами казначейства щодо оплати тих чи інших рахунків. Хоча ці рахунки, які є на сьогодні, не проплачені, це... рахунки, які проплачені, які виставились власне по тих статтях, які не підпадають під дію державного бюджету. Але тим не менше вони перевірялися, вони взялися до обслуговування казначейства, але треба було додатковий час для того, щоб опрацювати і дійсно підтвердити, що це саме ті платежі і їхні цільове відповідне призначення. Які мають пройти. Тобто, власне, отим була викликана затримка. Зараз вже все пішло, почався новий фінансовий рік і все пішло через казначейство простіше. Поки що багато проплат не було через казначейство, оскільки всі знають, що основні статті у бюджетах і в державному, і відповідно, особливо у місцевих, це захищені статті, це видатки на оплату праці, яких ще не було, це видатки на енергоносії, яких ще не було, видатки на медикаменти, на інші захищені статті, передбачені законодавством. На сьогодні ситуація така, що у нас є власного ресурсу, тобто те, що зібрала область, обласний бюджет для оплати заявок обласних організацій, установ на рівні 11 мільйонів гривень. Вже на сьогодні у нас заявок є до фінансування захищених статей на 16 мільйонів гривень.
Потреба до кінця місяця у нас буде 68 мільйонів гривень, із яких 64 мільйони гривень є захищені статті. Якщо минулими роками ми мали затверджений бюджет, а отже право звертатися по позичку до Міністерства фінансів, то цього року ми будемо мати так званий касовий розрив і не зможемо скористатися правом отримання позички. Відповідно, можуть виникнути через неприйняття бюджету затримки з виплатою заробітної плати для працівників обласних установ. Саме обласних, тому що районні бюджети вже прийняті, і там фінансування як по субвенціях, так і по інших видатках буде проводитися. Тобто, я так розумію, що вихід із цієї ситуації дуже простий і, можливо, єдиний, тільки приймати обласний бюджет. Іншого виходу просто не існує. Чим швидше ми приймемо бюджет, тим краще буде для області, і тим краще буде для понад 14 тисяч працівників бюджетних установ, які знаходяться під підпорядкуванням обласної ради. Як думаєте, коли може бути прийнятий обласний бюджет? Я не можу спрогнозувати точно, якими хоча будуть дії депутатів обласної ради. Сьогодні триває обговорення по комісіях. Як на мене, обговорення затягнулося, але тим не менше працівники обласної державної адміністрації, заступники голови, керівники профільних управлінь є обов'язково присутніми на цих комісіях. Власне, комісії заслуховують сьогодні керівників обласних установ. Хоча ще жоден із керівників обласних установ не сказав, що йому не забезпечено 100% фінансування захищених статей. Тобто ви говорите про проєкт бюджету 2013 року. Дивіться, за логікою, спочатку мала бути прийнята програма соціально-економічного розвитку області на 13-й і культурного розвитку області на 13-й рік, а вже потім під неї бюджет, який, власне, і мав би передбачати, власне, видатки на виконання цієї програми. Але програма ще в стадії доопрацювання на 13-й рік, так, наскільки я знаю. Минулого року програму приймали взагалі значно пізніше, ніж був прийнятий обласний бюджет. То якщо це з року в рік така ситуація, то виходить, що нема програми, яка б визначала, куди має рухатися область з року в рік, то це виходить вже подібне до хаосу. Є гроші, які використовуються, скажімо так, грубо кажучи, так, кому куди заманеться. Але з іншого боку, якщо бюджет дефіцитний, якщо в бюджеті все до копійки прописано дуже чітко, на які видатки, на які абсолютно конкретні речі мають піти гроші, тому що вже і нема змісту писати ту програму, яка перетворюється просто в формальність. Який в ній зміст? Якщо що б ти там в цій програмі не написав, то гроші от на захищені статті, на зарплату, на енергоносії, і ще там щось трошки те, що без чого вже ніяк не може область. Я хотів би розділити, певно, запитання на прошу два. Діліть. Перше, власне, що думаєте? Бюджет формується за так званим програмно-цільовим принципом. Тобто і в бюджеті 2012 року, і в проєкті бюджету 2013 року були прописані видатки на конкретні галузеві програми, на конкретні об'єкти, по яких йде співфінансування із державного бюджету, і інші цілі, які передбачені тими чи іншими програмними документами. Частково ці всі програмні документи є складовою програми соціально-економічного і культурного розвитку Тернопільської області. Інша справа, що згідно чинного законодавства ми не маємо права претендувати на кошти із Державного фонду регіонального розвитку, тобто кошти державного бюджету, якщо у нас певних об'єктів немає в програмі соціально-економічного розвитку. Виходить, парадокс. У 2011 році програма соціально-економічного розвитку була прийнята 17 листопада, якщо я не помиляюся, в кінці року. Минулого року, 2012-го, ми подали програму на розгляд обласної ради в лютому. З різних причин вона не розглядалася, пізніше була відхилена депутатами. Ми пропрацювали, дякуючи, до речі, активній позиції голови обласної державної адміністрації і з Кабінету міністрів України, залучили додаткові кошти. Ми додатково профінансували 6 об'єктів із обласного бюджету, внесли відповідні зміни до проєкту програми на 2012 рік і попросили депутатів узаконити нам наші кроки.
Тому що усі об'єкти прописані в так званій проєкті регіональної угоди з Кабінетом міністрів України, на які давали згоду депутати обласної ради, в інших програмних документах. На жаль, цього зроблено не було. Крім того, що програма мусить обов'язково бути, і там мають бути прописані конкретні переліки об'єктів, програма передбачає і ряд пріоритетних завдань і заходів, які напряму не стосуються бюджетного фінансування, але які ставлять певні завдання перед органами влади, чи це територіального рівня, чи це територіальних органів, центральних органів виконавчої влади. До прикладу, ми ставимо ряд завдань по залученню інвестицій. Як ми прописували в програмі, словнозвісне будівництво найбільшого тепличного комбінату в Україні. Так, він сьогодні в Залішицькому районі, в селі Синьків, він на сьогодні побудований. Ми будемо прописувати другу чергу в 2013 році. Якщо ми прописували збільшення обсягу видатків на будівництво, реконструкцію доріг, то, очевидно, треба було прикласти зусиль для того, щоб на сьогодні видатки на ці цілі і з місцевих бюджетів, з державного бюджету зросли у рази. Ми прописували будівництво крохмального заводу. Він є на сьогодні, він вже виробив першу продукцію, як і планувалося минулого року. Ми прописували будівництво тваринницьких комплексів, вони є введені в експлуатацію. Ми прописували будівництво інших об'єктів інфраструктури, вирощування садів, тому подібне, вони введені в експлуатацію. Більше того, по ряду із цих напрямків існують державні програми підтримки, чи це садівництво, чи це тваринництво, чи це будь-які інші об'єкти. Якщо ми маємо ці об'єкти у нашій програмі, ми можемо претендувати на повернення коштів із державного бюджету саме по державних відповідних цільових програмах. Таких коштів теж багато повернуто для суб'єктів господарювання Тернопільської області. Тобто програма соціально-економічного розвитку – це не пустий документ. Насправді він скеровує всю вертикаль влади по напрямках, які визначені президентом, урядом України, і які передбачають чіткі результати у вигляді надходжень податків, у вигляді середньої заробітної плати, до чого ми прагнемо, у вигляді там темпів зростання валового регіонального продукту, ну і ряду інших показників, по яких ми контролюємо, звіряємо свій курс, чи правильно ми йдемо. Нас глядач є на зв'язку, підказують мені. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Слухаємо вас. Ви знаєте, я слухаю передачу, і мені здається, що все так дуже добре. Думають про бюджетників, про зарплату бюджетників. А я пенсіонерка, мені 79-й рік. А сьогодні пенсія мала бути, і кажуть, нема грошей. Скажіть, як мені це зрозуміти? Звідки ви? Я тернополянка. 15 число. Дякуємо за запитання. Пенсійний фонд – це, звісно, зовсім не, скажімо так, не має ніякого стосунку до обласного бюджету. Тим не менше, наскільки вам відомо, як заступник голови облдержадміністрації, з приводу того, що пенсійний фонд забезпечений чи не забезпечений? Я хочу сказати, що пенсії на сьогодні виплачуються по певному графіку. Тобто є певні категорії пенсіонерів, які отримують по графіку свої виплати. На сьогодні у нас затримок нема. Звичайно, що я завтра розберуся, в чому проблеми по місту Тернополю, але поки що таких фактів я не маю. Власні доходи пенсійного фонду по Тернопільській області у нас перевиконані у минулому році. Держава ту суму коштів, яка не діставала нам для того, щоб забезпечити потребу, а це щомісячно відтепер 386 мільйонів гривень нам покривали, тобто проблеми з виплатами пенсій не було. Я переконаний, що проблеми з виплатами пенсій не буде. Ну, то, можливо, там якісь абсолютно інші причини. Можливо, є технічні питання. Ну, можливо, так, працівниця пошти захворіла і не принесла або не застала вдома. Може бути просто якась елементарна причина. Тобто, ну, не мало би бути, судячи з усього. Звичайно. Добре, ми
ви починали говорити і вжили слово, що проект обласного бюджету 2013, він є дуже сприятливий для Тернопільської області. Звичайно. Що це означає? Якщо порівнювати, наприклад, проект бюджету 13-го року з бюджетом 12-го, з тим, що пропонувалося в інші роки, чим таке сприяння? Я хочу сказати, напевно, десь наголосити на тому, що протягом багатьох років, фактично за всі роки незалежності, обласний бюджет у нас є дотаційний. Рівень дотації у нас складає у 2012 році понад 90%. І якщо ми говоримо, порівнюємо з 2012 роком, то ми повинні знати, як ми прожили 2012 рік. У 2012 році ми отримали від держави офіційних трансфертів на 31% або на 500 мільйонів гривень більше, ніж у 2011 році. Очевидно, що це пов'язано із впровадженням соціальних ініціатив, ініційованих президентом України. А це підвищення соціальних стандартів, це виплати малозабезпеченим, дітям, інвалідам і тому подібне. Цього року бюджет, обласний бюджет, видатки місцевих бюджетів Тернопільської області збільшено на 624 мільйони гривень або на 15,3%. Це дозволяє нам збільшити фінансування освіти більше як на 8%, майже на 25% збільшити фінансування видатків на заклади охорони здоров'я, на 83% збільшити видатки на соціальне забезпечення громадян, збільшити відповідно видатки на культуру, на фізичну культуру, на спорт, тобто на ті бюджетні установи, які весь час перебували, так би мовити, в ролі прохача, які не можуть заробити на себе. Власне, ну, і цьому з другого боку, це ж делеговані державою повноваження. Це делеговані державою повноваження, і очевидно, що держава, говорячи про соціальну складову бюджету, виконує свої зобов'язання. Це з однієї сторони. З іншої сторони, вперше сформований вільний ресурс, який може йти на розвиток області, за рахунок внесення законодавчих змін, у розмірі так званий додатковий ресурс обласного бюджету у розмірі 31 мільйон гривень, і це майже у 5 разів більше, ніж це було у минулому році. Власне, це дозволяє нам провести видатки капітального характеру по об'єктах на суму майже 8,5 мільйонів гривень, на 27 мільйонів профінансувати обласні цільові програми. В основному це є програми, які стосуються медицини, які стосуються освіти, культури, фізичної культури і спорту. Тобто, насправді, ми маємо сьогодні хороший бюджет для Тернопільської області, і дійсно Тернопільська область сьогодні є, так би мовити, в плюсах фактично по кожному напрямку роботи. Власне, якщо ви вже зачепили цільові програми, от в 2012 році з порядка 200 обласних програм прийнятих фінансувалося і то далеко не повністю, а частково порядка лише чверть із них. Оцих 27 мільйонів на цільові програми обласні, наскільки це буде суттєва підмога? Тобто, як тепер можна сказати? Ну, звісно, приймають рішення депутати обласної ради, але чи можна сказати, що, скажімо так, на всі умовно 200 програм щось потрошки буде? Чи все-таки варто було б визначитись з пріоритетами, наприклад, там на програму обласну щодо сільських клубів, чи щодо боротьби з туберкульозом профінансувати там на 95%, чи на 99%, чи на 100%? А десь таки все-таки обійтися? Ну, насправді в нас є не 200 програм, було у нас майже 2 роки тому фактично майже 130 програм. Ми провели ревізію програм, які, власне, або завершили дію, або не можуть виконуватися, або які суперечать чинному законодавству. І на сьогодні у нас в області функціонує 76 регіональних цільових програм. Кожна програма прийнята депутатським корпусом, отже, вона заслуговує на фінансування, оскільки ми не можемо заперечити волі депутатів.
Інша справа, що фінансовий ресурс, який потрібен для реалізації таких програм, є величезним. І якщо ми будемо фінансувати програми на рівні 1-2% від потреби, то звичайно, що ми будемо розпилювати гроші. І очевидно, що були визначені пріоритети, і вони закладені у проєкті бюджету на 2013 рік, і в першу чергу вони стосуються програм соціального напрямку. Тобто це є програми, до прикладу, ветеран, де передбачено, скажімо, доплати ветеранам ООН, УПА з обласного бюджету на рівні 100 гривень щомісяця. На це буде виділено 1 мільйон гривень. Це є підтримка ветеранських організацій, де буде виділено 200 тисяч гривень. Це обласна програма «Туберкульоз», ряд інших програм, які стосуються саме соціального захисту найвразливіших категорій населення. Крім того, ми передбачили видатки на співфінансування об'єктів, в першу чергу соціальної сфери, по яких ми плануємо залучення коштів із державного бюджету. До прикладу... Довгобуди маються на увазі? Мається на увазі довгобуди. До прикладу, всім відомо, що планується за рахунок фонду Ріната Ахметова завести в область супердороге обладнання для певних клінічних досліджень, але була поставлена умова, вартість обладнання обраховується десятками мільйонів гривень, але була поставлена умова побудувати приміщення. Звичайно, що такий об'єкт ми пропонуємо до фінансування, оскільки аналогічного обладнання Тернопільщина за свій кошт не купить в найближчій перспективі, в віддаленій перспективі, а коли нам пропонується така допомога, звичайно, що її треба брати. Тобто передбачено поки що в проєкті бюджету першочергові нагальні проблеми, які можуть бути покриті за рахунок нашого вільного ресурсу. Угу. Це, власне, 31 мільйон – це той ресурс, яким ми можемо з обласного бюджету оперувати. Насправді, не 2,3 мільярда гривень, які є у обласному бюджеті, а лише 31 мільйон із цієї суми. Ми, власне, говорили про те, що проєкт бюджету 2013 дуже сприятливий для Тернопільської області, якщо це, звісно, порівнювати з проєктом бюджету і з бюджетом 2012 року, 2011 і попереднім. А чи можна назвати, от, ну, по крайній мірі, оцей проєкт бюджету 2013 року вперше, скажімо, за багато років останній бюджетом розвитку, а не бюджетом проїдання, хай і скажімо так, не безбідного? Бо забезпечується, ви кажете, і всі видатки на зарплату повністю, і на енергоносії, але все-таки проїдання, проживання. Чи є перспектива розвитку в цьому проєкті бюджету? Ну, на чому я хочу наголосити, що я вже говорив, що ми вперше сформували 31 мільйон гривень. Це є кошти, які будуть, власне, потрачені на розвиток в обласному бюджеті. Якщо говоритися загалом по структурі місцевих бюджетів, то реформування, відповідно, пов'язане із прийняттям нового бюджетного кодексу, дозволило місцевим бюджетам, тобто територіальним громадам на рівні сіл, на рівні міст, сформувати у себе додатковий ресурс, або який направляється і використовується як бюджет розвитку. Цю минулого року, до прикладу, туди було направлено, це буде забезпечено і цього року, так званий єдиний податок від малого бізнесу. Таких коштів було акумульовано на рівні 80 мільйонів гривень. Є ще інші джерела, які дозволяють закривати потреби територіальних громад в тих чи інших видатках. Я лише назву суму, якої, напевно, що не було за всі роки незалежності, але за підсумками 10 місяців 2012 року, за офіційними даними казначейства, капітальні видатки місцевих бюджетів Тернопільської області були, тобто було потрачено коштів на капітальні видатки в сумі 105 мільйонів гривень. Ми фактично ніколи не мали такої суми. Очевидно, що в бюджеті 2013 року ця сума буде більшою,
вона буде більшою по наших розрахунках відсотків на 10, 12, 15, в залежності від бюджету, від того ресурсу, який можна акумулювати, від тих резервів, від провадження інвестиційних проєктів, які будуть реалізовуватися. І очевидно, що ми можемо сказати, що це бюджет, перше, є соціально орієнтований, який забезпечує реалізацію соціальних ініціатив президента України. Друге, це є бюджет дійсно розвитку Тернопільської області. Наскільки на рівні області можна впливати на проєкт бюджету? У нас, власне, вже, скажімо так, до стадії голосування в обласній раді, до стадії прийняття цього документа. Область може якось впливати на Київ? Чи от як Київ написав, як порахував видатки? Так все до коми, до крапки має бути прийнято і на місці вже щось... Насправді бюджетний процес непростий, він починається фактично у березні місяці, який передує тому року, в якому буде затверджений бюджет на наступний рік. Тобто іде постійне спілкування і захист відповідних показників перед Міністерством фінансів України. Інша справа, що на сьогодні існує у Міністерстві загалом в Україні так званий формульний метод розрахунку потреби територіальних громад на ті чи інші цілі. Тобто, чи це стосується фінансування шкіл, чи закладів культури, чи охорони здоров'я. І от на відміну від інших областей, Тернопільська область має надзвичайно розгалужену систему соціальних закладів. Власне, це впливає на певні розрахунки Мінфіну, тому що формула є універсальною, вона діє по усій території України. Але додатковий ресурс спрямовується у вигляді так званої дотації вирівнювання, а також у вигляді різних субвенцій. Ці субвенції для Тернопільської області є обґрунтованими. Вони зросли досить суттєво, як для територіальних громад, і вони на сьогодні дозволяють нам забезпечувати утримання цих соціальних або так званих бюджетних установ. Тобто бюджет області на сьогодні є збалансований по доходах, по видатках, які передбачено бюджетним кодексом. Він вчасно поданий на розгляд обласної ради, ну, інше питання, чому обласна рада його не приймає? Ну, він не може бути незбалансованим, така його природа, інакше би цей документ не був поданий на місця, добре, але от через так звану, ну, якщо можна так сказати, парламентську кризу в обласній раді заговорили про дострокові вибори навіть аж. Як думаєте, вони будуть, не будуть, від кого, від чого це залежить? Я думаю, що сьогодні ми маємо прецедент, коли політичні амбіції окремих партій, окремих фракцій у обласній раді десь переважають питання здорового глузду і ставлять заручниками вперше за всі роки саме працівників бюджетних установ. Ще раз повторюся, у нас понад 14 тисяч з половиною працівників обласних бюджетних установ. Це заклади культури, це заклади охорони здоров'я, це дитячі інтернати, це музичні школи і все інше, що належить саме обласній раді. Не приймаючи цей бюджет, рада робить заручниками, а власне не рада, а окремі політичні сили роблять саме заручниками працівників бюджетних установ. Тому що районні бюджети прийняті 100%, вони мають прямі відносини із державним бюджетом, і всі субвенції на районні бюджети йти будуть. На відміну від обласного, і ми на сьогодні маємо саме от такий прецедент, який, власне, є прецедентом для всієї України. Як відомо, не прийнятий бюджет міста Тернополя, перепрошую, міста Києва і Тернопільської області. Чи будуть перевибори? Я думаю, що це питання політичне, очевидно, що воно має бути предметом політичних домовленостей. Але це не питання, ще раз говорю, бюджету, це не питання господарського комплексу. Добре, повертаємося до економічних питань. От Тернопільська область більше як на 90% дотаційна, і це не перший рік.
Середня зарплата у нас роками найнижча в Україні, безробіття одне з найвищих. От світлі територіально-адміністративної реформи, вона, як не крути, рано чи пізно в Україні буде. Яка перспектива збереження Тернопільської області? Чи, власне, дотаційні майже всі області України, і якби хвилюватись особливо нема чого? Тернопільська область нікуди не подінеться, з карти не зникне. Як думаєте? Безперечно, що ми повинні вболівати за нашу область, як ті, хто проживає в цій області, як справжні патріоти своєї області, але ми повинні довести в першу чергу державі, що ми є самодостатня область. Хоча ми живемо у тих рамках законодавства загальноукраїнського. Яким чином це можна доводити? Це можна доводити саме ефективною роботою економіки, забезпеченням видатків, в першу чергу, місцевих бюджетів за рахунок власних доходів. От тут найцікавіше починається. Як Тернопільська область може заробляти більше, щоб не бути настільки дотаційною? В яких галузях ви бачите перспективи і наскільки близькі чи далекі ці перспективи? Перше, якщо взяти по структурі, по якій формується бюджет, тобто по структурі надходжень, то безперечно, що домінуючим податком це є податок на доходи фізичних осіб. Отже, звідси завдання просте – інвестувати у створення нових виробництв, а відтак нових високопродуктивних, високооплачуваних робочих місць. Це перший напрямок. Другий напрямок – це є безперечно питання детінізації економічних процесів, в першу чергу ринку праці. Третій напрямок – ми повинні забезпечити оптимальну бюджетну структуру, яка би перше надавала якісні сучасні послуги і в освіті, і в охороні здоров'я. І друге, яка би була збалансована із можливостями наших бюджетів. Якщо, до прикладу, коли ми говоримо про питомовагу області, десь у якихось показниках. Тернопільська область, як відомо, займає трошки більше, як 2% території України, але на сьогодні наша питомовага по виробництву аграрної продукції – це 3,6%. Очевидно, що ми цим пишаємося, і ми можемо ставити питання, що ми є розвинута в аграрному плані область, ми можемо претендувати на державну підтримку, і можемо чітко говорити про те, що цей напрямок роботи буде збережений, як, власне, і доцільність існування Тернопільської області. Хоча доцільність існування на сьогодні ніхто не ставить під сумнів. Напевно, що всі бачили бігборди по Тернопільській області, де голова обласної державної адміністрації говорить, Тернопільщина стане лідером серед регіонів України. Повірте, це не пусті заяви. На сьогодні є напрацювання відповідні із бізнесом щодо реалізації ряду інвестиційних проєктів з метою забезпечення подальшого і економічного, і соціального розвитку області. Є напрацювання по створенню робочих місць, а відтак і по наповненню дохідної бази місцевих бюджетів. Крім того, Тернопільщина як адміністративно-територіальна одиниця прописана в Конституції України. Для того, щоб змінити Конституцію, очевидно, потрібна конституційна більшість. Тому, очевидно, ми сьогодні можемо говорити про процеси реформування, які будуть стосуватися адміністрування тих чи інших послуг. Чи це буде реформи в податковій, чи митній органі, чи реформи в пенсійній системі. Але я глибоко переконаний, що питання ліквідації Тернопільської області не стояло, не стоїть і не буде стояти у перспективі. Зовсім мало в нас часу залишилося, буквально хвилина. І, як на мене, ви фахівець, ви зараз розкажете мені і глядачам. Майже всі області України є дотаційними областями. Щось більшість. Не так? Більшість. Щось не так? Чи кожна по собі область така бідна і сама на себе не може заробити? Чи, як ти казав, то тоді ж, звідки ж така багата держава, яка може дотувати більшість областей України? Просто треба щось змінювати, скажімо так, в бюджетних відносинах? Там є якісь нюанси? Звичайно, і президентом України поставлено завдання змінити законодавство таким чином, щоб
більше податків залишалося саме у місцевих бюджетів. На сьогодні більшість областей працює по тому законодавству, яке ми маємо. На сьогодні податок на прибуток підприємств іде до державного бюджету, податок, так званий ПДВ, іде до державного бюджету, акцизний податок іде до державного бюджету, а це саме величезний обсяг вилучень на користь саме держави. І саме держава перерозподіляє на розвиток тих чи інших територій, тому що інші податки, на жаль, не забезпечують збалансованого розвитку територій. Тобто будуть зміни законодавства, будуть додаткові джерела, буде мінятися ситуація. Крім того, ми повинні чітко усвідомлювати структуру економіки і пільги, які розповсюджуються державою. Якщо ми аграрна область, ми маємо, скажімо, 150 мільйонів пільг по податках в аграрному секторі. Очевидно, що ми їх не будемо мати, поки буде діяти законодавство. Все зрозуміло. Я вам дуже дякую за сьогоднішню програму, за висловлену вами, за висловлені вами думки фахові. Я дякую нашим телеглядачам і до зустрічі на каналі ТВ4.